Уже другий день тернополяни їздять у маршрутках за новими тарифами. Ціну за проїзд – 2 гривні перевізники назвали збитковою і все-таки домоглись подорожчання. Проїзд у соціальних маршрутках коштує 1 гривню 50 копійок, а в звичайній – 2,5 гривні. Неодноразово перевізники подавали розрахунки на розгляд антимонопольного комітету, пікетували управління транспорту і зв'язку, сесію міської ради Тернополя, і наприкінці березня виконавчий комітет дозволив підняти ціну. Мені здається, що забагато. А чому? Ну, якщо порівнювати з Києвом, там зовсім інші відстані, і там квартує 2 гривні, не піднімають тарифи, а тут... Після прийняття рішення про зміну тарифу до перевізників висунули кілька вимог. В першу чергу належним чином прибирати маршрутки і чітко дотримуватись графіків руху. Зовсім, хоч би помили ту маршрутку, хоч би раз, місяць, знаєте. А ще що потребує покращення, на вашу думку? Частково є, щоб інтервал. Я їжджу 25-м коло Борячка, після 8-ї. 40 хвилин стоють. Ну, напевно, на роботу доїхати в тролейбусі, зробити маршрут. Так буде прийнятніше для мене. Ну, залежить, хто зможе так зробити. Так, хто, напевно, не зможе. Так, хто прийдеться об'їжджати, так як я на БАМі живу, то їде тільки 11-й кругом, де важко добиратися. Чимало опитаних нами тернополян готові пересісти у тролейбус та скаржаться, що не усім зручне таке добирання. Поки що вартість проїзду у тролейбусах не зросте, запевняють у Тернопільелектротранс. Але така ціна збиткова і не покриває усі витрати. Тому цілком можливо, що незабаром подорожчає проїзд і в тролейбусах. Та станеться це не раніше, ніж за 3 місяці, кажуть в Тернопільелектротрансі.